Відомий політик і громадський діяч Микола Томенко завітав на Прикарпаття, аби зі своєю командою презентувати тут свій новий фільм про Галич, створений у рамках проєкту «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». Перед показом автор зустрівся з місцевими журналістами. Фільм про Галич – це вже не перша робота Миколи Томенка і його команди про Івано-Франківщину. Щоправда, попередні роботи були присвячені унікальній природі Прикарпаття. Про красу вашої області ми описуємо і розповідаємо в двох фільмах. Фільмі про Карпатський біосферний заповідник і Говерлу, і фільмі про Дністровський каньйон в циклі «Сім природних чудес України». Новий фільм про Галич створений у двох варіантах – короткому, який уже транслювали на одному з центральних каналів, та розширеному, який і буде представлено глядачам. Сьогодні ми в місті будемо презентувати повноцінну версію. Повноцінна версія – це фактично 20 хвилин. Я думаю, що про Галич, ну, може, хтось з вас знімав 20 хвилин, значить, але в київські канали журналісти не знімали, я думаю, 20-хвилинний фільм про Галич. І, як я обіцяв місцевій громаді, я спочатку їм показую, хай вони подивляться, може, щось підправлять, якісь ідеї подадуть нам. Ми підправимо ще. І ще один анонс від Миколи Томенка. Він планує з командою реалізувати на теренах Прикарпаття свій проект щодо навчання дітей правилам дорожнього руху, який успішно завершено в інших регіонах України.